Відключення світла на Миколаївщині. Робота відповідна ведеться. Як регіон долає проблему дефіциту. Мер Миколаєва відвідав підприємство «Елу Автодоріг». Ми пройшли по території підприємства, обговорили стан техніки. Розкажемо про мету його візиту. Чи припинять роботу міські фонтани? Нужна якісь міри, тому що бросають мусор і грязна вода. Комунальники надали роз'яснення. Сьогодні вівторок, 18 червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко, і одразу про все в деталях. Упродовж понеділка, 17 червня, російська армія атакувала різним озброєнням Миколаївщину. В ОВА повідомили, що близько 10 ранку ворог завдав ракетного удару за межами населеного пункту у Вознесенському районі. Там загорілася суха трава, яку вчасно загасили. Ніхто не постраждав. Пізніше FPV-дроном атакували село Солончаки. Пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. По обіді та увечері село Дмитрівка обстріляли двома безпілотниками камікадзе. Там пошкоджено будинок, поранень зазнала 69-річна жінка. Наразі їй надають медичну допомогу. Також вчора в день окупанти гатили з мінометів по Очаківській громаді. 20 тисяч доларів за оформлення виїзду за кордон. Працівники Державного бюро розслідувань затримали сина начальника одного з відділень Вінницького міського ТЦК, який пропонував місцевому жителю, що за вказану суму його батько організує чоловіку виїзд з України. Також фігурант пропонував подібні послуги й іншим особам. Під час обшуків у нього вилучили пусті повістки, більше десятка копій паспортів військовозобов'язаних і готівку в різній валюті. Фігуранта затримали 14 червня під час передачі 15 тисяч. Решту він вже раніше отримав від свого клієнта. Затриманому повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та заставою в 1 мільйон гривень. Йому загрожує до 8 років за ґратами і конфіскація майна. Слідство перевіряє причетність до злочину не тільки батька затриманого, а й інших посадовців Вінницького ТЦК. У Миколаєві «Форд Фокус» збив 12-річного велосипедиста. Інцидент стався вчора, 17 червня, близько 18:30 по вулиці Генерала Карпенка, повідомили в Нацполіції. Внаслідок ДТП хлопчика із тілесними ушкодженнями госпіталізували. Поліцейські з'ясовують всі обставини аварії і просять громадян, які володіють інформацією про інцидент, повідомити за номером 102. Дефіцит електроенергії в системі став справжнім викликом для українців. Начальник управління житлово-комунального господарства Миколаївської ОВА Євген Гладков заявив, що енергетики роблять усе можливе, аби зменшити вплив російських ударів по енергооб'єктам. Як Миколаївщина переживає відключення світла, розкажемо у матеріалі. Застосування графіків відключень світла на сьогодні – одне з найактуальніших питань для українців. Головною причиною є пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури армією РФ. Начальник управління житлово-комунального господарства Миколаївської ОВА Євген Гладков під час брифінгу повідомив, що сьогодні енергетики роблять усе можливе, аби зменшити негативний вплив ударів окупантів. Для того, щоб виправити цю ситуацію, вона насправді складна і залежить від наявного ресурсу потужності електроенергії в країні, розподіляється між всіма регіонами. В першу чергу забезпечуються об'єкти критичної інфраструктури і суб'єкти господарювання підприємства, які працюють на національну економіку, на нашу оборону. І от решта обсягів електричної енергії розподіляється між побутовими споживачами. Аби хоч якось врегулювати ситуацію, на Миколаївщині заборонили вмикати кондиціонери в державних та комунальних установах, а також використовувати вуличне освітлення в населених пунктах. Допомагають пережити такі скрутні часи і міжнародні партнери. Нам вдалося залучити в комунальне господарство ряд когенераційних установок. Ми працюємо над цим. Я не буду конкретизувати ні об'єкти, ні потужність, не можу цього робити, але в цьому напрямку старт дан, робота відповідна ведеться, і це буде означати, що ряд наших суттєвих важливих теплових джерел, в першу чергу, будуть забезпечені власною електроенергією і навіть можуть віддавати її в зовнішні електричні мережі.
А от бізнесу радять впроваджувати системи розподіленої генерації. Водночас об'єкти критичної інфраструктури частково рятують генератори. У нас комунальна теплоенергетика і теплові джерела забезпечені відповідними генераторами електричної енергії. Те ж саме відбувається в територіальних громадах і забезпечуються заклади соціальної сфери. Кількість їх уже рахується на тисячі генераторів, і от тепер постає основне таке важливе і теж непросте питання – забезпечити зазначені резервні джерела енергії паливом. Також управління ЖКГ Миколаївської ОВА вже займається підготовкою до наступного опалювального сезону. Зокрема, в обласному центрі фахівці працюють над заміною тепломережі по вулиці Пограничній. Плани були поміняти її майже від БСМП до, умовно кажучи, зоопарку. Велика протяжність, велика сума коштів, вона еквівалентна по півмільярда гривень. Суттєві кошти. Відверто скажу, поки що їх не знайшли, ці кошти. Але з того матеріального резерву, яким обладає і який є на ПрАТ Миколаївська ТЕЦ, ви бачите ті ділянки, найбільш проблемні ділянки і в районі вулиці Садової, зокрема, де власними силами ПрАТ Миколаївська ТЕЦ здійснюється заміна тих мереж. Наразі триває пошук донорів для залучення додаткових коштів, а тим часом зусилля зосередили на ремонті тих ділянок, на які вистачить ресурсів. Однак, за словами Євгена Гладкова, вірогідність повної заміни тепломережі до початку опалювального сезону мало ймовірна. Катерина Рубташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Заробляв на фейкових мінуваннях освітніх закладів. Миколаївські кіберполіцейські викрили неповнолітнього зловмисника з Дніпропетровщини. Він пропонував в інтернеті за гроші розсилати неправдиві повідомлення про мінування, а також займався оприлюдненням особистої інформації людини задля кібербулінгу. Надалі підліток надсилав клієнтам звіти про виконану роботу. Аби приховати своє місцезнаходження, спочатку вказував вартість послуг у російських рублях, однак згодом почав надавати реквізити українських карток. Правоохоронці викрили зловмисника та вилучили техніку з доказами протиправної діяльності, які підтверджують причетність підлітка до фейкового замінування Миколаївського ліцею. Триває слідство, а також перевірка його участі і в інших аналогічних злочинах та встановлення спільників. Відпрацьовується також версія співпраці з агентами РФ. Нагадуємо, просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт ТРК «Март ТВ». Мер Миколаєва Олександр Сінкевич нещодавно провів робочу нараду на комунальному підприємстві «Елу Автодоріг». Разом з його директором Віталієм Шевченко вони обговорили стан справ та з'ясували, наскільки підприємство готове до відключень електроенергії. Детальніше про це дивіться у матеріалі. Фахівці комунального підприємства «Елу Автодоріг» займаються очищенням і будівництвом зливової каналізації у Миколаєві, а ще відповідають за ямковий ремонт доріг та обслуговування мостів. Переоцінити роботу комунальників доволі складно, адже вони щодня працюють на благо міста. На жаль, цього року коштів, які ми виділили на це підприємство, набагато менше, ніж потрібно для повноцінної роботи цього підприємства. Але сподіваюся, що у другій половині року ми зможемо виділити додаткові кошти, щоб робити ямковий ремонт більш якісно і більшими картами, а будівництво ливньовок відбувалося більш стрімкими темпами. Аби обговорити ситуацію на підприємстві, стан техніки, а ще його готовність до відключень електроенергії, на «Елу Автодоріг» провів робочу зустріч миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Зокрема, директор підприємства Віталій Шевченко поділився планами роботи по місту, а також розповів про основні проблеми. Підприємство займається зимовим утриманням доріг в місті Миколаєві, тому оглянули запаси солі. Якщо зима буде не дуже суворою, то цього запасу нам вистачить. Але якщо буде великі снігопади, це буде для нас викликом, тому думаю, що треба буде контрактуватися додатково по солі на 2024-2025 зимовий період. Комунальники сподіваються на підтримку з боку міжнародних донорів. Вони запевняють, що докладатимуть максимум зусиль, працюючи в інтересах громади, аби лиш були необхідні ресурси. Катерина Рубташ, Владислав Невідомський, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».
У місті Яворів на Львівщині побили працівника районного ТЦК, який почав працювати там після бойового поранення на Миколаївщині ще у 2022 році. За інформацією Львівського обласного ТЦК, напад стався у понеділок 17 червня під час виконання службових обов'язків. Працівник центру комплектування Юрій супроводжував військовозобов'язаного на проходження ВЛК. На вулиці на нього напали та вдарили важким тупим предметом по голові. З травмами Юрія доставили до лікарні, де у нього виявили закриту черепно-мозкову травму. Нападника вже знайшли і затримали. З 18 червня у застосунку «Резерв Плюс» став доступним електронний військово-обліковий документ. Він має таку ж юридичну силу, що й паперовий, повідомили в Міністерстві оборони України. Відсканувавши QR-код, уповноважені органи можуть перевіряти його чинність. Також тепер доступна функція «Виправити дані онлайн» для двох випадків. Якщо актуальний статус військовослужбовця не відображався у реєстрі «Оберіг», а також у випадку, коли військовозобов'язаний отримував сповіщення про відсутність його даних у базі. Відтепер громадяни можуть заповнити заявку для корекції даних. У Міноборони рекомендують оновити застосунок і користуватися новими можливостями. На комунальному підприємстві «Миколаївські парки» не виключають зупинку одного з міських фонтанів у мікрорайоні Намив через неналежну поведінку юних містян, котрі під час дозвілля кидають до нього будівельне сміття. Наші журналісти з'ясували, чи можливе відключення зараз, а також дізналися про загальний стан фонтанів у місті. Днями комунальне підприємство «Миколаївські парки» повідомило про неналежну поведінку окремих городян відносно міських фонтанів, неконтрольоване купання дітей та засмічення. У випадку з фонтаном у сквері Макарова на Намиві мова може йти навіть про повну зупинку роботи об'єкта. Цей фонтан нас дуже турбує, в плані чого наші діти без опікування батьків перебувають на цьому фонтані. Вони бавляться, це добре дуже, але вони бавляться не дуже потрібними речами. Наприклад, вони використовують пісок, бруківку, яка є неподалік, і кидають її в саму чашу. В чаші вода стає брудною. Цей бруд забиває самі насоси, виводять самі насоси з ладу. Подібна ситуація меншою мірою також спостерігається на інших фонтанах. Однак комунальники пояснили, наразі про повне відключення не йдеться. На даному етапі робітники миколаївських парків продовжують обслуговувати та очищати від різного сміття ті 6 фонтанів, котрі працюють у місті. Бригади виїжджають і їх обстежують на предмет там затоплення, там випадки, ну, осадки, якщо випадають, чи в нас техніка все відпрацьовує, як потрібно. Тобто дренажний насос, унеможливлює ли він затоплення тих приміщення і так далі. На даний момент вони от ідеально працюють, наскільки це можливо, без фінансового долучення. Ну, якщо не буде таких випадків вандалізму. Миколаївці вважають, фонтани у місті мають працювати. В першу чергу про їх чистоту мають думати саме містяни. Я вважаю, що їх в основному засмічують діти, а дорослі це не роблять. У людей повинна бути відповідальність за чистоту навколишнього середовища. Так. Очень хорошее место и все отлично. Люди отдыхают, сидят. Действительно, нужно какие-то меры, потому что бросают мусор, и грязная вода и так далее. Знаете, когда дети бросают, и родители сидят и не реагируют, меня это возмущает. Я делаю замечания, а мамы говорят, это ваш ребенок, что вы мешаетесь? Миколаївські парки звертаються до містян з проханням бути суспільно відповідальними, не забруднювати міські зони відпочинку, а також реагувати на подібні випадки вандалізму з боку інших. Якщо є, вони прогулюються в будь-якому місці нашого міста, возле фонтана та будь-де, і проходить якийсь вандалізм чи дійство, яке не може бути в нашому цивільному обществі, зробити якесь зауваження, наприклад, для початку. Якщо всі будуть як-то суспільно на це призначувати, друзів залучувати і так далі, можливо, у нас такі випадки зменшаться або взагалі викореняться як такові. Сергій Осюк, Володислав Невідомський, новини на телеканалі «Март». Наостанок про погоду у середу 19 червня. Вдень у Миколаєві на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс 20 до плюс 32 градусів за Цельсієм. Вітер переважно східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 59%.
Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК Март ТВ. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.